Жертва негоди. На Волині під час грози загинув чоловік. Молнія влучила в 53-річного жителя села Глинянки Любомльського району, коли він пас худобу. Негода, яка напередодні прокотилась західними областями України, наробила чимало шкоди на Хмельниччині, Волині, Рівненщині та Житомирщині. На ранок знеструмлено було 77 населених пунктів. І про погіршення погоди ще в кількох областях України попереджають синоптики. Окрім заходу, куди зливи і вітри прийшли напередодні, тепер задощить і в центрі та на півночі. Пориви вітру до 15-20 метрів за секунду, грози і град прогнозують нині в 15 областях.